Триває ефір. Для вас працюють Юлія Найда та Андрій Соколов. Сьогодні наш гість – отець Карл Стаутемас, бельгійський монах-пивовар, який приїхав до Чернігова з місією. Добрий день! Glad to see you. І також з нами перекладачка Тетяна Капітова. Вітаємо вас, Тетяно. Добрий день. Будемо спілкуватися сьогодні про те, з чим приїхав, з чим завітав до Чернігова отець Карл. Отже, розкажіть нам про це. We will be talking here today about why did you come here, Father Karl? Oh, that's a long story. It is now the second time. This was beginning of the war. Це довга історія, бо це вже в другий раз. Це був початок війни і відбувався національний ефір на бельгійському телебаченні, де виступав хтось з міністерства або української влади. І ця людина дуже емоційно розповідала про те, що зараз відбувається в його країні і про припинення перемовин. Одночасно з цим наші вітчизняні політики дуже ліниві і все ще продовжували говорити про проведення перемовин з Путіним і Росією. Що можливо, це можна зробити. Ваш же політик говорив про російських солдат на українській території та про те, що треба діяти. До того ж, почався від'їзд українських біженців в напрямку Польщі та інших країн. І незабаром з'явилася вже до мене пані Єлена, я її буду так називати через безпекові питання, яка нам зателефонувала і розказала про те, що у неї багато вантажу, але немає нікого, хто волів би їхати в Україну. Вона хотіла допомогти своїй мамі, родині і друзям у Чернігові, хотіла надіслати їм допомогу. Я собі тоді сказав, після розмови ще з одним отцем, і переглянув свій планер на пару тижнів вперед, побачивши, що у мене немає дуже важливих зустрічей, вирішив їхати на своїй автівці. Я рушив через Німеччину у Польщу, а на кордоні з Польщею зупинився, отримавши один дзвінок. Зазвичай я зупиняюсь на кордоні в одному готелі. Саме там я отримав цей дзвінок від однієї жінки, яка колись працювала у моїй парафії, де мене запитала про місце знаходження. І я розказав, що я був в 50 кілометрах від кордону. І завтра планую бути у Львові, розвантажити вантажівку і повернутися, забравши 8 людей. Ця жінка мені сказала цього не робити, бо на той момент працював піший перехід кордону, і там вже було багато біженців, які могли чекати по 4 дні. Мені сказали залишитися там, де я був, чекати людей, які переходять кордон у Пшемишлі, що я і зробив. В цей самий момент губернатор Чернігівщини відкрив пункт розвантаження на кордоні, і я міг залишити там свій вантаж. Після цього я забрав на вокзалі людей, що вже мали мої контакти і моє фото у рясі, і це все відбулося дуже швидко. Ось такий був мій перший раз. Я повернувся з біженцями. Для мене важливо, щоб вони всі зупинились в українських сім'ях в Бельгії, бо вони отримали травмуючий досвід війни, а в Бельгії нема нікого, хто міг би розмовляти українською. Я вважаю, що найкраще можуть зрозуміти, надати моральну та духовну допомогу люди, які розмовляють з вами однією мовою. Ось ця перша подорож стала початком багатьох інших подорожей. Я думаю, 8 на легковиках, вантажівках та інших машинах. Привезти речі на кордон з Польщею, розвантажити машину на пункції для Чернігова і повернутися назад з біженцями. Я думаю, що у Польщі я перебував на кордоні більше місяця і займався там дуже багато чим – координаційною роботою, навіть став волонтером, водієм для місцевої польської влади, для інших біженців, хто хотів поїхати у Гданськ, Варшаву і куди завгодно. Я для цього орендував машину у аеропорту Кракова. Шалені речі чи не так, то я, напевно, трішки божевільний, але це нормально. Я безмежно вдячний бойскаутам з Грінбергена, які допомагали мені, бо один я би не зміг такого зробити, і, звісно, за підтримку аббатства Грінберген. Всього, думаю, ми так відрядили 8 колон, і потім я ще окремо розкажу вам про біженців. Незабаром прийшов запит від Єлени, яка продовжувала координувати все із Бельгії. Питання про те, що потрібна медична допомога і дуже серйозна. Те, що так просто в аптеці не знайдеш, речі для операційних і так далі. Ну і також карета швидкої.
Я погодився. Ми відкрили краудфандинг-платформу, зробили все, що могли, і тепер ось я тут, в Чернігові, з каретою швидкої допомоги номер 13. Ми змогли зібрати 2,5 тисячі євро у березні минулого року, і це було просто чудо, тому що саме в цей момент в Бельгії перебував український жіночий університетський хор. Вони почули про мою роботу і безкоштовно виступили у церкві аббатства. Це був наш другий поштовх по збору грошей. Плюс ми продаємо Янголів Свободи і інші сувеніри. Янголи Свободи – це іграшки, які ми продавали від 5 євро за одну. Я думаю, ви знаєте, що це іграшки роблять діти в Казахстані, здається. З іншого боку, Єлена знову виступила з пропозицією побудувати бомбосховище у школі номер 27, здається. Ні, то була школа 6. І ми почали збір на це. Нам надіслали фото. Ось тут я собі вже теж сказав, я їду в Чернігів. Я хочу побачити цю школу. Я чув багато історій про корупції та інші оборудки, тому я хотів побачити саму школу. Моя перша подорож до України була минулого року, з Різдва до десь 4 січня. І я зустрівся з директором і замом, подивився підвал шкільний, тому погодився. На той момент ми вже відновили у школі 27 старі вікна. Також ми отримали запит на відновлення вікон у 54-му дитсадку. Це сталося вже після атаки на Чернігів влітку минулого року. А тепер з'явився запит на встановлення вікон у дитсадках 53 і 59. І до того ж робота з бомбосховищем. Цього тижня ми вже почали там роботу. Це і реконструкція вентиляції, і електрика, та інші роботи. Мені важливі дві частини. Бачите, куди йдуть гроші, бо я отримую питання про це. І також причина того, що нам вдається зібрати настільки багато грошей, бо говорять, що 1 євро – це повинен бути 1 євро в Чернігові. Свої подорожі я сплачую сам. А з іншого боку, я це почую від молодих дівчат 17-20 років, що їм також важливо бачити мене тут і бачити моє обличчя. Бо тільки гроші – це, звісно, добре, але вони нічого не говорять. А тепер їм є обличчя. Хоча ви завжди повинні пам'ятати, що це не тільки я, це і Господь Бог, і організація бойскаутів, і парафіяни аббатства Грінберген. Для мене це важливо зазначити. And it's the Abbey who do that. For me, it's very important to say that. Пане Кароле, а чому Чернігів? Why? Чому саме наше місто? Чернігів specifically. Yeah. The first time when I came here, then it was for me very emotional. Коли я тут був вперше, і для мене це було дуже емоційне подорож, я відвідав пологовий будинок у Чернігові. І там почув від лікарів та медсестер, що швидка від нашої організації вже врятувала життя однієї новонародженої дитини. Одна з наших швидких, яка має дуже специфічне обладнання, це надзвичайна швидка, там є обладнання для транспортування вагітних жінок. Вже була використана і одна жінка потрапила вчасно в Київ. Це мало на мене надзвичайний вплив. Ми змогли також відзняти про це невеличкі фільми і відіслати у Бельгію, бо це дуже емоційна історія. Для мене, коли я їду у Бельгію, найголовніше, що я можу сказати, це про стійкість людей, яких я зустрів минулого року в перший раз. І зараз, в цей момент, коли недостатньо снарядів і дехто з людей не знає, куди йти, стійкість молодих людей, яких я побачив і почув, ніби ще стала більшою. Нам це важливо, ми знаємо, для чого і кого ми працюємо. And that's very important also for us to know that why we do it, for who we do it, and so on. Чи змінився Чернігів від моменту першого візиту і до сьогодні? Well, can you say that Чернігів has changed from your first visit a year ago to now? It's difficult because I'm only stay here one. Мені важко говорити про зміни, бо я тут залишаю всього на кілька днів, але я відчуваю велику вдячність від людей, з якими зустрівся, від директора школи, де ми ремонтуємо підвальне приміщення, до голови освіти цього регіону.
Вони знають, що вони можуть розраховувати на мене і мої слова. Я пам'ятаю, що минулого року, коли я погодився допомогти з відновленням школи, у мене навіть ще фінансування не було, а вони вже почали роботу. Тож, повернувшись у Бельгію, я сказав, що у нас є проблема, але на кожну проблему є завжди рішення. Я також відчуваю гарне ставлення до того, що ми тут робимо. Мені важко сказати, чи є зміна. Дуже важко. Я бачу тільки невелику кількість людей у певному контексті. Колись я допомагав у організації паломництва з Англії і Франції у Віфлієм. І коли ми вже знаходились в Ізраїлі, у Віфліємі, я повторював: ви бачите, що ви не бачите. And in the West Bank, when I do there and Israel, and my word is there, you see what you not see. Як збирали на ось цю швидку, яку зараз Карл привіз? Що робило аббатство? Так, хто допомагав? Can you tell us how did you collect the money for the ambulance that you have come with this time? Yes. And who supported you in this from the Abbey, for example? Yeah. So my core business in the Abbey is Моє головне завдання у аббатстві – це підтримка будівель. Я також відповідаю за фінансову частину аббатства. Велика частина фінансів іде від виробництва пива. Ми отримуємо роялтіс. Минулого року, наприклад, зі мною зв'язався супермаркет, який почув про мене і про те, що я роблю, про карети швидкої та інші речі. До того ми збирали фонди завдяки пожертвам, продаючи сувеніри та інші речі. Плюс ми теж вже побачили, що йде скорочення підтримки, тому що війна все затягується і затягується. До того ж, з'явились конфлікти у Газі та авіаудари там та інші події у світі. Представники цього супермаркету сказали, що ми будемо продавати ваше пиво, а у стінах аббатства є своя власна пивоварня, вона маленька, вона тільки з'явилась у нас у 2021 році, тому що все те пиво, яке ви можете знайти у ваших супермаркетах, воно виробляється у Франції, Польщі, Італії, але і у нас є теж своя власна пивоварня. Я сам пивовар, навчався у закладі для пивоварів у Копенгагені, і цей супермаркет звернувся до мене, чи ми можемо зварити пиво на шампанських дріжджах. Плюс ми трохи змінили етикетку. На фоні українського прапору у формі серця дві руки, бельгійська та українська. Ми змогли продати 13 600 таких пляшок, і я зміг купити ще одну карету швидкої допомоги на це, тож ви можете побачити, що пиво – це не завжди погано. І ще одне. Є жінка на півночі Парижа. Ми з нею не знайомі, але вона читала і чула про мене і про те, що ми робимо для Чернігова. І вона сама продає маленькі свічки. Вона змогла сама зібрати 12,5 тисяч євро. До того ж, різні школи зібрали багато грошей. Просто люди, які ходять від дверей до дверей, продають Янголів Свободи, інші організації. І от 2,5 тисяч минулого року ми змогли зібрати завдяки цьому. Зараз у мене не дуже гарно з фінансовою частиною, тому мій керівник фінансами від організації Біскаутів ще й розділив рахунки нашого аббатства і ті, куди ми збираємо пожертви. І нещодавно він мені сказав, що поки фінансування немає, але я, звісно, відповів, що я зупиняю нашу роботу в Україні і одразу ж почув про те, що я б цього не робив. Then I stop here with driving with my car direction Ukraine. No. You say no money. Ви допомагаєте нашій медичній галузі, ви допомагаєте освітнім закладам. А чи є у вас в планах намір допомагати, ну, якісь інші проєкти, де ви також будете надавати допомогу? You are supporting medical institutions. You also give aid to our educational institutions. Do you have in mind something else that you have in do in another area? Not at us at this moment. We do it because it's come like this. Зараз ні, тому що ми працюємо наступним чином. Спочатку ми працювали з Єленою, яка родом звідси, а тепер у мене тут вже є свої контакти. Україна занадто велика для Бельгії, а Чернігівська область, я вважаю, є всією територією Бельгії. І всім неможливо допомогти, тому що допомоги потребують бельгійці, люди у секторі Газа також потребують допомоги.
я не можу змінити світ. Та Ісус також не зміг допомогти всім бідним людям у його часи, в той момент, коли він був там. Ми робимо, що ми можемо, але я завжди повторюю та повторював, робити все від себе залежне недостатньо, тільки результат. І це важко. Я пам'ятаю, під час туру по пивоварні, які я проводжу час від часу, до мене підійшла жінка і сказала, що це не по-католицьки. Ось ця моя фраза, що так католики не говорять. Я з нею не погодився. Навіть більш того, якби Ісус робив тільки все від себе залежне, сьогодні б про нього ніхто не говорив. No, that's not Catholic. I say yes. It's 100% Catholic, more than that. Because when Jesus did only his best, nobody speak today from him, of him. За ці два роки ви бачили багато людей, багато ситуацій. Вам щось отак закарбувалося в пам'яті, якась історія, яку ви окремо запам'ятали про українців або про наше місто? Щось таке от найцінніше, що ви можете згадувати повз роки? In these 2 years that you have been visiting Ukraine and Chernihiv, do you have a story that you remember in your head about the people or the story that makes you appreciate what you're doing? Something special. Okay. A bad, very bad thing and a very good thing. But there is a lot of stories. Дуже багато історій. Від дуже поганих до гарних. Але історій дуже багато, бо кожного дня зустрічаєш біженців, точно будеш чути про те, що відбувається на фронті, на сході і у інших місцях. У першу ж мою ніч я сам вів машину з 8 біженцями. І перша наша зупинка була у Кракові у готелі. Наступного ранку, десь о 6 годині, люди спали у іншій кімнаті, вона була за моєю. Зі мною тоді були жінки з дітьми, дуже різні родини. Ось одна з цих жінок, вона почала плакати. І це мене дуже стурбувало. Я не знав, що думати, я не знав, що відбувається. І ось нарешті під час сніданку я зі своїм Google-перекладачем, а я тоді користувався тільки ним, запитав неї, що відбувається. Отримав відповідь, що вона отримала дзвінок від чоловіка, який був оточений російськими солдатами. Він зателефонував їй в останній раз і після цього роз'єдналась лінія. Навіть зараз для мене я тоді зрозумів, що це не якась розважальна подорож. Це все дуже реально. І у мене схожих історій дуже багато. Надзвичайно. Можете собі тільки уявити, я повинен був їхати з ними 2 дні. З Кракова у Ерфурт, а потім звідти у Брюссель. Я пам'ятаю, коли ми вже їхали, а ця жінка плакала весь час нашої подорожі. Я весь час думав, чи можу я включити радіо не дуже гучно. І все продовжував думати про радіо в машині. Тож, отака історія. А інша річ, я думаю, я вам вже розказував у пологовому, коли до мене підійшли медсестри і розповіли мені, що я допоміг з'явитися новому життю. І дружина з чоловіком також мені були тоді надзвичайно вдячні. Для мене я так вдячний за це, і я розумію саме завдяки цьому, що я на вірному шляху, і моя ціль – допомагати не тільки з боку християнства, гуманізму, і до того ж, у мене є власна довга сімейна історія, про неї дуже довго розповідати, це все відбувалось під час Другої світової війни, а в мене не стало дядька через цього. І ось тепер ми тут, і ми робимо вірну річ, до того ж немає жодних кордонів до доброти. There are no borders. There are no borders in do be good. Thank you very much. I don't do it. Я роблю це не сам. Я просто обличчя дуже багатьох бельгійців. In Belgium. Дякуємо вам. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був отець Карл Стаутемас, бельгійський монах-пивовар, який допомагає Чернігову, допомагає нашій країні. Також нам допомагала перекладачка Тетяна Капітова. Дякуємо вам.